Обшук волонтера Марусі Звіробій сьогодні зранку до її будинку прийшли детективи Державного бюро розслідувань. Її та народного депутата Софію Федину підозрюють в погрозах вбивством президенту Володимиру Зеленському. 26 листопада ДБР направило проекти підозри до Генеральної прокуратури. Сама Маруся Звіробій називає ці обшуки політичним переслідуванням і каже, що слідчі ДБР вилучили в неї телефон та 2 рушниці. І після обшуків Маруся Звіробій заявила, свою позицію щодо президента Зеленського змінювати не збирається. Ухвала вам вручена, ознайомтесь, будь ласка. А що ви шукаєте? Скажіть, будь ласка. Ну, будемо зараз зачитувати. Давайте. Будь ласка, віддайте свій мобільний телефон. Це виключно політичне переслідування, тому що розпіарили по всьому телебаченню вирвану з контексту розмову, яка була після слів нашого товариша президента, який поїхав хамить нашим воєннослужащим. Його попередили, якщо ти будеш хамить, повторюю ще раз, якщо ти будеш хамить воєннослужащим, з тобою станеться все, що там ми по списку тобі пояснювали. Нагадаю, наприкінці жовтня Софія Федина та Маруся Звіробій в прямій трансляції у Фейсбуці обговорювали спілкування Володимира Зеленського з добровольцями. Ось це відео. Всі бажають, щоб ти і просто обговорюють, яким чином. Чи те повісять краще, чи те застрелить краще, що там граната зірветься десь. Ти розумієш, що там взагалі люди контужені на війні. У фракції «Європейська солідарність» дії силовиків щодо Звіробій та Федини назвали переслідуванням за погляди, а нардеп Олексій Гончаренко взагалі звернувся до президента Володимира Зеленського припинити цькування та не боятися волонтерок. Я хочу сказать, Вова, будь мужиком, прекращай эту историю. Даже по закону, по уголовному кодексу там сказано, угроза убийства, а их обвиняют, что они угрожают убить Зеленского, угроза убийства тогда, когда она реальна. Так можно изменить и маме, которая там дала подзатыльник сыну и говорит, там, я тебя убью, ее в тюрьму сажать.